Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Віталій Матвієнко, спікер проєкту «Хочу жити». Добрий день. Вітаю вас, пані. Розкажіть, будь ласка, про свій проєкт. І, ну, я правильно розумію, що тобто росіяни, загарбники, що фактично хочуть анексувати наші території, можуть подзвонити і здатися в полон? Це можуть позвонити, здатися в полон ті росіяни, які не бажають брати участь в загарбницькій війні, які не підтримують путінський режим. Це і частково мобілізовані, і ті військовослужбовці, які на службі, і яких ще там не перекинули на територію України, і вони не бажають воювати, у них є така можливість добровільно здатися в полон. Таким чином вони зберігають собі життя, і їх менше на фронті. А скільки вже цей проєкт функціонує і скільки заявок було здатися в полон? На базі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими було створено державний проєкт «Хочу жити». Старт проєкту відбувся 18 вересня. Він працює, він діє. За цей період у нас поступило більше 3,5 звернень, як в телеграм-канал, так і на телефони гарячої лінії. Ось телефонують, пишуть, звертаються, і відповідно в нас працює в телеграм-каналі, в телеграмі, вибачаюсь, чат-бот, такий називається «Хочу жити бот». Його досить легко знайти. І там є форма заповнення, анкета, де або військовослужбовець Російської Федерації, або там ще не мобілізований, або вже мобілізований, який не бажає воювати проти України, може заповнити цю форму. Це є попередня здача в полон. Тобто він таким чином заявляє, що він не хоче воювати. Це все зберігається в нашій єдиній базі. І коли вже він буде там на території України, то ця інформація там підтягується, він телефонує ще раз на телефон гарячої лінії, і тоді вже там відбувається сама процедура здачі в полон. Ну, це унікальний проєкт, тобто такого ще, наскільки я розумію, у світі не було, здається, правильно? Так, абсолютно вірно. Такого проєкту, та в принципі багато чого, що зараз відбувається в Україні, через війну, у світі такого не було попередньо. Ми проходимо це. Український народ це проходить сам, і багато що створюється з нуля, і бо в інших країнах і державах такого досвіду немає, і цей досвід зараз набуваємо безпосередньо ми. Україна як держава демократична демонструє в першу чергу і всьому світові, і власне і самим собі, що ми люди, які бажають жити, хочуть жити мирно. І ті люди, які з країни-агресора, там військовослужбовці, мобілізовані, не бажають воювати, Україна пропонує варіант зберегти собі життя, власне. А скажіть, в основному, хто телефонує на ці лінії і, ну, які питання задають? На початку більшість дзвінків була, як правило, з території Російської Федерації, з різних регіонів. Телефонували ще звичайні цивільні люди, ще не мобілізовані. Вони, як правило, там говорили, що от-от нам дадуть повістку, я не хочу воювати, але я там до цього. Да, світло вимкнулось, тобто це Київ. Але це нас не зупиняє, ми адаптуємося до цих умов, ми не боїмося таких відключень, ми не боїмося ворога, ми чудово знаємо, що Україна переможе. Все, що б не робив ворог, він не досягне мети, тому що за півроку повномасштабної війни сам народ, українці, доказали самим собі, о, бачите, світло з'явилося, доказав те, що ми любимо свободу і за свою свободу, за своє майбутнє, за майбутнє своїх дітей, рідних і близьких, ми будемо боротися до кінця. Тому ніякі там перешкоди, перепони, відключення світла, опалення нас це не зупинить. Спочатку це дзвонили люди, телефонували, які
Ну, тільки ну, боялися, що вони отримають повістки, а зараз вже телефонують мобілізовані, які на території, правильно? Телефонують мобілізовані, які ще на території Росії і тимчасово окупованих територій Донецької області, Луганської та території Криму, а і також ті, які вже на території України безпосередньо от на фронті, вони їх туди кидають. З Білорусі теж в нас є дзвінки, звернення від них. Вони теж переживають. Білоруси максимально не хочуть брати участь у війні, але вони теж розуміють, що вони заручники ситуації, і вони цікавляться, як їм здатися в полон, щоб от там ми ні, нас, будь ласка, збережіть нам життя. А які от питання задають в першу чергу? Першочергово це сам процес, mm-hmm. як він відбувається, і там на перших етапах у нас було, що телефонували, питали, типа, а це точно Україна? Це ми туди дзвонимо? Чи це не ФСБ? Ми такі, ні, це Україна, яке це ФСБ? Ви що? Ви зателефонували. Це так однозначно. Да, ви зателефонували туди, куди треба. На телефон гарячої лінії проєкту «Хочу жити». Україна, яка пропонує збереження життя, ми і несемо відповідальність за цих людей, які добровільно здаються в полон. Власне, тому Україна дотримується всіх Женевських конвенцій стосовно військовополонених. І сама процедура здачі відбувається так. Чат-бот. Перше. Також дзвінок на телефон гарячої лінії. Наші консультанти, спеціалісти дають всю необхідну інформацію для того, щоб людина була підготовлена, коли вона вже буде на території України. Це, власне, в будь-якому випадку має бути телефон. Не обов'язково смартфон. Смартфони у них там забирають, наскільки нам відомо. Вони бояться цього всього. Але звичайний кнопковий телефон можна, в принципі, сховати, розібрати його по частинам, це не є проблема. І така людина, яка хоче здатися в полон, має, в принципі, це, ну, свою безпеку попередньо і сама собі забезпечити таким чином. Коли вже він з'являється, їх відправляють сюди, вони знову зв'язуються з нашими спеціалістами. І після цього там встановлюється їхня локація, де вони що знаходяться, формується програма безпечного виходу з тої території, і наші вже спеціальні підрозділи забезпечують цей безпечний вихід, і тоді вже людина на нашій території. А взагалі, коли телефонують, то росіяни переживають там за свою безпеку, чи будуть до них нормально ставитись, тобто чи не будуть там тортури до них застосовуватись? Так, були випадки, коли прямо телефонували там і питали, а ви точно нам там нічого відрізати не будете, бо тут нас лякають. Ні, Україна – це демократична держава. Ми розуміємо чудово, що ми не можемо бути такими, як країна-агресор. Тому той, хто добровільно здається в полон, той, хто так здається в полон, українці, і ставляться до них згідно всіх Женевських конвенцій. Вони знаходяться в досить комфортних умовах, забезпечуються триразовим харчуванням на день, забезпечуються також медичним обслуговуванням, якщо він потребує медичного обслуговування. Можливість постійних дзвінків з ріднею своєю, тобто в Росію можуть зателефонувати. Також юридичний супровід міжнародних представників. Тобто вони знаходяться в набагато кращих умовах, ніж наші військовослужбовці, захисники і захисниці, які знаходяться в полоні на території Росії. Це видно по обмінах. А ось такий наплив дзвінків, коли він почався? З часткової мобілізації, власне. Mm-hmm. Тому що більшість людей, навіть не так, багато людей на території Росії, вони розуміють, що путінський режим – це режим тирана. І враховуючи те, що вони в своїй країні не можуть нічого там толком зробити, щоб знести цей режим. І вони не можуть виїхати за територію Росії. У них немає такої можливості. Вони заручники цієї ситуації. Там варіанти через інші країни комусь вдалося, а в більшості людей це не вдається. Це розуміють і розуміють, що їх мобілізують.
власне, і це буде неминуче, тому от варіант збереження життя. Тому і проєкт називається «Хочу жити». Тобто вони хочуть жити. В основному це прості солдати телефонують? Чи бували випадки, коли їх командири теж намагалися здатися в полон? Що стосується дзвінків, це абсолютний мікс. Так, телефонують і звичайні солдати, і також і з офіцерського складу теж. Ну, це серйозний показник, до речі. Ну, так. Ви приймаєте безпосередню участь у обміні полоненими, правильно? Ну, координаційний штаб цим і займається, він у нього великий обсяг діяльності. Основна задача координаційного штабу – це допомога родинам військовослужбовців. Тому це як вікно, сюди приходить родич військовослужбовця, який знаходиться в полоні, і безпосередньо у нас він отримує всю необхідну інформацію, консультації, що, як і робити. У нас знаходяться представники всіх структур, також обов'язково знаходяться психологи, які допомагають в певних випадках підтримати, тому що ми чудово розуміємо, що психологічно це досить важко, досить складно людям це все переживати. І наші консультанти, по суті, переживають історію кожного, хто до нас приходить. Це психологічно важке, важко навантаження, але справляються, і ми дуже радіємо, коли відбувається обмін, і коли ви бачите їхні обличчя, їхні сльози, радість від того, що вони на українській землі. А скажіть, ось в якому стані наші військовополонені повертаються? Тобто ви казали, що там в Росії гірші умови. Наскільки гірші? Та можете подивитися по відео, які є в інтернеті, де російський полонений Російської Федерації, військовослужбовець. Це страшні відео, насправді. Да, і ті, які наші повертаються, наші в важкому стані повертаються, вони виснажені голодом. А скажіть, ось які складності у цьому процесі обміну виникають і, наприклад, в роботі з тими ж родичами? Це, ну, я думаю, непросто. Може, якийсь приклад? Я вам можу сказати так, що координаційний штаб унікальне формування, унікальна така організація, що ми попередньо мали багато засідань з громадськими організаціями, з групами родин військовослужбовців. Ми їм говорили, що треба робити, як треба робити. Вони дослухаються до нас, вони дякують нам, що вони чудово розуміють, що як важко, в принципі, під час війни проводити обміни. Вони це розуміють, вони чекають, вони дуже радіють, коли звільняють, наприклад, ще там не їхнього родича, а знайомого навіть. Це безмежна радість, бо вони розуміють, що в кінці кінців Україна поверне кожного. І це наша основна задача. Це заявляв президент, що ми повернемо кожного. Так як і це заявляє і командир ГУРа Кирило Олексійович Буданов, що теж ми повернемо кожного. Ну, це така делікатна, важка робота, мені здається, цей обмін. І взагалі це унікально, да? Під час війни проводиться обмін полоненими. Ну, це не типово. Це не типово, в цьому складність, але Україна працює в цьому питанні. І, як ви бачите, у нас вчора був обмін і тиждень назад був обмін. Тобто ми робимо все для того, щоб повернути наших захисників і захисниць. І навіть тих, які знаходяться в полоні ще там з 14-го року, з 15-го року. А ось кого росіяни обмінюють більш, не знаю, охоче? Тобто кого вони хочуть повернути? Ну, процес обговорення і перемовин я не можу коментувати в цілях безпеки. Ну, ми пропонуємо всіх на всіх. Кирило Олексійович це заявляв, всіх на всіх. Будь ласка, ми завжди відкриті до цього і готові. Добре, дякую за це інтерв'ю. Дякую вам. Вам успіхів в вашій роботі. Дякую.